На вулиці Івана Франка у Виноградові у четвер, 9 вересня, сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися автомобіль «Опель» та мотоцикл. Внаслідок удару останній відкинуло на зустрічну смугу, а легковик вилетів з дороги у потічок. Постраждали троє людей – водій авто, мотоцикліст та його пасажир. Усі госпіталізували до лікарні. Слідчі працювали на місці події, здійснили огляд. Попередньо встановили, що водій мотоциклу здійснював маневр розвороту. В цей момент їхала позаді нього автівка, відбулося зіткнення. Автомобіль з'їхав в кювет, мотоцикл відповідно перекинувся на дорогу. Зараз за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України. І вже в рамках цього провадження будуть призначатися необхідні експертизи, які відповідно встановлять всі точні об'єктивні обставини і причини аварії.